Презентація приймальні кандидата в народні депутати України Сергія Клюєва насправді не новина. Громадські приймальні народного депутата України Андрія Клюєва, а з 2006 року Сергія Клюєва в міській і районній партійних організаціях працюють вже більше 10 років. Дуже багато жителів звертається за матеріальною допомогою. За це час народним депутатом України Клюєвим Сергієм Петровичем була оказана допомога на 250 тисяч гривень. Назначення матеріальної допомоги саме різне. Ну, в сільській місцевості – це приобретення вугля, дров. Ми допомагали багатодітним сім'ям, допомагали погорільцям на відновлення майна. Навіть купували козу багатодітній сім'ї. Керівник громадської приймальні Лариса Нема працює не один рік. Вона проблеми Артемівського району знає як ніхто. Саме в приймальню приходять люди зі своїми негараздами. Допомогти намагаються всім, в тому числі і матеріально. Як правило, звертаються більша частина незахищених слоїв населення. Це люди, які приходять з різними проблемами. Чаще всього це проблеми житлово-комунального господарства, ЖКХ. Приходять люди також по питанням водопроводної сети, по обеспечению РЭСа, то есть незаконному отключению людей от света. Эти вопросы мы тоже стараемся решать вместе с юристом на юридической и правовой основе. Никто ни отсюда не ушел, не получив от нас совета, помощи или рекомендаций каких-либо. Тому пусть люди приходять, будемо допомагати. В приймальні працюють спеціалісти декількох направленостей. Вони дають роз'яснення з приводу найрізноманітніших питань, в тому числі і безкоштовну юридичну допомогу. Наша задача общественной приемной максимально эффективно, быстро, по возможности позитивно и максимально, скажем, приближенное к запрашиваемому результату осуществлять рішення питань. На час проведення виборчої кампанії робота громадських приймальень отримала новий виток розвитку. Для зручності виборців міську і районну приймальню, а також приймальню кандидата в народні депутати України Сергія Клюєва об'єднали в одне ціле. Громадські приймальні відкрито також в Солидарі, Часів'ярі і Сіверську. В Артемівську громадська приймальня знаходиться за адресою вулиця Артема, 40, в Красному Лимані, вулиця Фрунзе, 1А.